У нас документи, а у вас ключі є в жури. То точно, подруби ключі та лізе. Давайте тепер. Це трапилося 7 вересня 2015 року. Скільки часу пройшло з того моменту, неважко підрахувати. Слідчі дії поліція провела за 2 місяці, але судова тяганина по нападу на журналістів М-студіо триває вже 3-й рік. Спочатку у нас то не з'являвся обвинувачений, то не з'являвся його адвокат, а він посилався на своє конституційне право на захист, і тому дуже довго воно переносилось. Та де там, навіть самі свідки поліцейські не квапилися до суду свідчити. Наскільки я, якщо не помиляюсь, було двічі застосовано привід до них. І з огляду на те, що вони показали, то тільки один з свідків був корисний. Нині справа знаходиться на стадії допиту потерпілих, після чого суд допитає самого обвинуваченого та розгляне докази. А далі вже дебати. Та вже зараз можна робити певні висновки, яким чином екс-депутат міської ради Ужгорода, а заразом і нападник Павло Маєрчик, хоче виправдати свій вчинок. Найпопулярніша версія захисту, як і під час першого суду, на камерне світло, яке той розбив, світило йому в очі. Що ви смієте в очі сліпити тут? То точно, подрубив ключі та лізе. Найголовніше, щоб врахували це ці всі матеріали справ, які ми давали. Це безпосередньо відео, в якому видно, що дійсно йому ніхто в очі не світив. Це він стояв зі спини, і ми його так знімали. Не менш наполегливо адвокати нападника стверджують, що журналісти виконали редакційне завдання, і про ніяке перешкоджання журналістській діяльності і мови не може бути. Але є одне але. Для об'єктивного висвітлення конфлікту навколо скандального взуттєвого магазину редакційним завданням було взяти інтерв'ю і у Павла Маєрчика, як зацікавленої особи. Павло Маєрчик, який начебто є фігурантом у всій цій справі про рейдерство, жодного разу за весь період, який ми вели цю справу, на місці не з'являвся. І коли з'явилася інформація, що він там є, звісно, що ми хотіли записати його позицію, вірніше, те, що яке він має відношення до цієї ситуації. До цього всього не дійшло, тому що, як уже відомо, у нас виник конфлікт невеликий, вірніше, у представників каналу М-студіо. З тим, що журналісти нашого каналу в силу обставин не виконали редакційне завдання, згідний і представник незалежної організації Інституту масової інформації Ярослав Гулан. Якщо журналіст в силу незалежних від нього причин не взяв сторону іншої сторони, відповідно можна вважати, що завдання зірвано, тому що продукт сирий, його можна, звичайно, видавати, але не варто, тому що буде неповне, невсебічне висвітлення інформації. А сюжет, який у висновку таки вийшов, стосується конфлікту між ЗМІ та Маєрчиком. І аж ніяк не ставить всі крапки над «і» довкола магазину «Корзо». Цей сюжет, він не був зроблений. Те, що було зроблено про напад, так оце вже просто якби реакція на гарячу інформаційну подію. Це зовсім інший сюжет. Ні, звичайно, тому що, власне, розслідування по ситуації з рейдерством не відбулося. Тобто говорити про те, що журналісти виконали редакційне завдання, бо вони зняли якийсь сюжет інші, вони могли зняти на Корзо, про те, що там, не знаю, сакури зацвіли, так це ж зовсім інша справа. І поки сподіваємося, що суд оголосить справедливе рішення щодо нашого нападника. Сподіваємося, що суд буде там незаангажований і якісь кулуарні домовленості не будуть перешкоджати правосуддю. Колегам з іншого закарпатського каналу так само не пощастило під час зйомки сюжету на Ужгородському автовокзалі. Я, будь ласка, не хочу, щоб ви мене знімали. Так, не чіпаємо техніку. Ну, то, будь ласка, я маю право знімати. А я маю зміни до Конституції. Я не хочу, щоб мене знімали. З початку червня минулого року журналісти 21-го каналу в очікуванні, коли справа дійде до суду. За цей період, розповідає Олександра Туранова, на допит їх викликали всього декілька разів. Чому так? Невідомо. Нікуди не рухається справа. Мені востаннє дзвонили місяці 4 тому. Слідча подзвонила, запитала там контактний номер дівчини нашої героїні, яка була з нами. Крім цього, більше нічого. А поза як справа стоїть на місці, журналісти думають подавати заяви до прокуратури. Але спиняє єдине, що постраждає не справжній винуватець, а заручник ситуації – охоронець автовокзалу, який тільки виконував вказівки керівництва.
Ми з ним дуже довго сперечалися, розмовляли, пояснювали. Після цього прийшла директор автовокзалу, затулила нам камеру рукою, почала сперечатися, дуже сильно сваритися. А ми викликали поліцію. Такі речі не повинні залишатися безнакарними, а найгірше, що якщо її покарають, то швидше за все того охоронця, який за наказом перешкоджав нашій журналістській діяльності. Ну і це насправді прикро, що карають не тих, хто винен. У поліції кажуть, що порушили кримінальну справу за статтею 171 та запевняють, що до кінця лютого слідство має завершитись. Встановлено, що фізичного насильства щодо працівників ЗМІ застосовано не було, техніку їм не пошкоджували. Все відбувалося в словесній формі. Охоронець підприємства сказав, що не бажано вести зйомку, бо це приватна територія. Слідство у справі триває, з прокуратурою міста слідчі погоджують питання наявності у діях фігуранта справи кримінального або адміністративного правопорушення. Якщо говорити в загальному, то рік прокуратура фіксує 38 кримінальних проваджень, пов'язаних із перешкоджанням журналістській діяльності. З них 28 було зареєстровано. 4 справи прокуратура направила до суду, за 2 є судові рішення. За ненадання відповіді на інформаційний запит та за напад на журналістів у місті Мукачеві. За надання журналістам відповіді на їхній запит, уже чиновник відповів за це в суді, отримав покарання у вигляді штрафу, а також заборони займати певні посади і займатися певною діяльністю. Був уже вирок Мукачівського міськрайонного суду, призначено покарання у вигляді 4 роки позбавлення волі. Але чоловік подав апеляцію. Статистика перешкоджання ЗМІ, попри заяви чиновників про відкритість та доступність інформації, тільки продовжує зростати. Уже за цей рік є 3 такі випадки, кажуть у прокуратурі. А ми вкотре нагадуємо про відповідальність. Стаття 171 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років.